вітаю вас на телеканалі НТК. Інформаційні підсумки тижня, що минає, у студії Тамара Приходько. У першій частині випуску поговоримо про таке. Гості з-за кордону Коломиї відвідали представники 40 країн з усіх куточків планети. Це надзвичайні повноважні посли та міністри культури. Чи вичерпано конфлікт у ратуші? Підводили підсумки службового розслідування щодо суперечки між учасником бойових дій та секретарем міської ради. Дамбу відновлять на річці Прут в Коломиї. Незабаром візьмуться за реконструкцію укріплення. Громадські слухання в залі засідань міської ради обговорювали підвищення тарифів за вивезення сміття. В Коломиї відзначили схвалення безвізового режиму для України. Гості з-за кордону Коломию відвідали представники 40 країн з усіх куточків планети. Це надзвичайні і повноважні посли та міністри культури. Загалом понад 70 високопосадовців до нашого міста завітали в рамках знайомства з прикарпатським регіоном. Тут оглянули експозиції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття і музею писанкового розпису. Чим запам'яталося наше місто іноземцям, розпитувала Ольга Реджук. Надзвичайний і повноважний посол Малайзії в Україні Датук Аяув Бачі вперше на Прикарпатті. Адже лише нещодавно приступив до виконання обов'язків. Каже, йому цікаво знайомитись з культурою і традиціями кожного куточка України. Мені надзвичайно приємно відвідати ваше красиве місто. Це, як і кожна подорож Україною, чудова можливість познайомитися з її культурою. Особливо яскраво гуцульське мистецтво презентують саме ваші музеї. Такі тури знайомства з регіонами організовує державне підприємство «Генеральна дирекція з обслуговування іноземних представництв». Щороку його працівники знайомлять іноземців з різними куточками України. Цьогоріч подорож особлива, адже відбувається з нагоди 25-річчя з дня заснування інституції, розповідає директор Генеральної дирекції з обслуговування іноземних представництв Павло Кривонос. В рамках туру вже побували на фестивалі «Карпатський простір» та долучились до святкування Дня міста в Івано-Франківську. Тепер показують іноземній делегації інші родзинки області. Наша була задача показати не тільки Івано-Франківськ, а показати регіон. І тому ми дуже коротко зупинилися в Коломиї і далі будемо їхати в регіон. Міський голова Коломиї Ігор Слюзар припускає, що за усю 775-літню історію Коломиї такої кількості представників різних країн та культур одночасно у місті ще не було. За історію Коломиї 775 років такої події не було, щоб де представництво 40 країн одночасно приїхали в місто Коломиї. Там більше ніж 30 послів надзвичайних, тобто перших осіб дипломатичних місій в Україні. Нам це дуже важливо, бо одночасно ми доносимо про свою історію Коломиї, побут і сьогодення одночасно такій великій кількості дипломатичних представництв. Гостей зустріли біля міської ратуші. Далі майже столюдна делегація помандрувала до місцевої візитівки музею писанкового розпису. Тут, як завжди, фото на згадку. А далі – знайомство з експозицією музею писанки. Іноземні гості з цікавістю роздивляються експонати та роблять фото. Це для нас писанки – традиційні великодні символи. А дехто з делегації навіть і припустити не міг, що яйця розписують. Найбільше у цьому мистецтві вразило поєднання кольорів та символіка. Ділиться враженнями надзвичайний і повноважний посол Мексики в Україні Марія Луїза Беатріс Лопес Гаргальо. Ваше мистецтво розпису писанок вражає. У кожній писанці чимало краси, вдало поєднано кольори та символи. Переглядаючи цю виставку, у мене виникло чимало запитань. Наприклад, як майстри підбирають кольори для писанок? Дуже вразив чорний колір, він додає глибини, водночас у ньому я побачила нове життя. Раніше про таке й не замислювалась. Загалом мені подобається це мистецтво, адже воно глибоке. Далі для іноземних гостей провели екскурсію виставковими залами Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, де вони знайомились з різними предметами побуту гуцулів, творами мистецтва та дізнавались про нашу історію. Very sharp weapon. You know, the teen boys used to live in the forest and learning to handle this weapon.
Опісля гості ще оглянули катедральний собор Преображення Христового. А далі помандрували знайомитись з іншими родзинками Івано-Франківщини. Ольга Гериджук, Сергій Гурмак, події НТК. Чи вичерпано конфлікт? У ратуші підводили підсумки службового розслідування щодо суперечки між учасником бойових дій Володимиром Островським та секретарем Коломийської міської ради Любомиром Жупанським. Нагадаємо, вони не знайшли спільної мови і, як наслідок, була створена спеціальна комісія, яка, власне, розбиралася у причинах ситуації. Нагадаємо суть конфлікту. Учасник АТО Володимир Островський нарікав на некоректну поведінку секретаря міської ради Любомира Жупанського. Начебто той відреагував на прохання оформити документи нецензурною лайкою. Суперечка набула розголосу, тому у ратуші вирішили провести службове розслідування. Створили комісію, до складу якої входили голови депутатських фракцій та учасники АТО. Лише тепер зі свого боку міг пояснити ситуацію Любомир Жупанський. До цього він перебував на лікарняному. І в мене з ним ніколи конфліктів не було, щоб він визначився. Якщо він до мене претензій не має, я до нього давно претензій не маю. Я виконую обов'язки міського голови, і ви зрозумієте правильно, всі підлеглі, які працюють, я не мав права повести себе по-другому. Тільки я просто не знав, що людина вийде і з цього розгориться такий конфлікт. Я якби на посаді півтора року, я не був чиновником. І десь, може, я не такий досвідчений був, що я цей конфлікт не погасив. Тільки у цьому моя вина. Любомир Жупанський запропонував мирову Володимиру Островському. Каже, робить перший крок для примирення, бо спочатку не знав, що його опонент – учасник АТО. Я розумію, що це побудова ситуація і на честь не робить від іншої сторони. Якщо людина не має до мене претензії, то може вважати далі. Якщо ні, я готовий подати руку і конфлікт вичерпати, щоб конфлікт не було. На зустріч прийшли підтримати Володимира Островського. Його побратими кажуть, чиновники зобов'язані поводити себе коректно. Прийшли інші люди, які запевняють, що мали конфлікт з Любомиром Жупанським. Щоправда, Володимир Островський попросив не вмішувати сюди політику. Ми зібралися тут розглядати, хто чи їх там землю брав, хто того, чи їх там політик немає. Ми не політики, я це об'ясняв вам 10 разів. Нормальні люди. Може, ви ж не розумієте, що ми прийшли вияснити конфлікт пана Жупанська. Ну політику нам, будь ласка, не суньте, дальше суньте свої землі, свої політики. Ви маєте щось вам говорити чи ні? Чи ви нас вже не бачите? А ще Володимир Островський попросив чиновників поважати усіх людей, чи це учасники бойових дій, чи звичайні коломияни. Ми хочемо, щоб до наших людей, не лише до нас, до всіх людей, зверталися коректно, не з матами, ні нічого. Для цього є поставлені ви, як старшими, ви маєте знати, що ви маєте. Ну, всяке буває, хтось прийшов потренувався, всяке в житті буває. Після цих слів чоловіки тиснуть один одному руки і ставлять крапку у цьому конфлікті. Міський голова натомість запросив учасників бойових дій до участі у політичному житті Коломиї. Ігор Слюзар певен, ці люди мають чи не найперше право творити гідне життя в Коломиї. Ви не стояли осторонь, коли була небезпека в державі, і ви хочете зараз боку відсторитись? Не буде. Нічого в країні не зміниться, якщо ви не продовжите боротьбу тут на місці. І тут історії відомі. Службове розслідування завершено. Опоненти уклали мирову. Щоправда, Ігор Слюзар наголосив, у резолюції комісії, яка розглядала це питання, буде обов'язково написано, чиновники Коломийської міської ради мають поводити себе коректно з усіма коломиянами, надавати їм кваліфіковані відповіді і допомагати у всіх потребах, за якими люди до них звертаються. Дамбу відновлять. На річці Прут в Коломиї невдовзі візьмуться за реконструкцію укріплення. Нагадаємо, дамба зазнала руйнації під час масштабної повені у 2008 році. І лише тепер вдалося залучити до її будівництва кошти із державного бюджету. Про яку суму йдеться і коли розпочнуться роботи – дивіться далі. Потреба у дамбі виникла вже давно. Її зруйнувала повінь майже 10 років тому. Прут – гірська річка, і вона в будь-який момент може вийти з берегів і стати загрозою для коломиян. Тому укріпити їх треба було давно. З 10-го року я сам займався реалізацією проєкту «Реконструкція дамби. Відновлення після повені 2008 року». На жаль, це було досить складно, бо на охорону водних ресурсів в країні на сьогодні виділяється не більше 20 мільйонів. По проєкту відновлення дамби нам потрібно майже 18 мільйонів 790 тисяч.
Минулого року проект вдалося підписати під кошти державного бюджету Міністерства екології України за допомогою народного депутата Андрія Іванчука, розповідає міський голова. 14 мільйонів гривень надійшло на потреби укріплення берегів пруту, щоправда, у жовтні минулого року, і вже освоїти їх не було можливості. Відповідно, загроза підвищення води дуже висока була, і ми прийняли рішення перекласти виконання цих робіт на 2017 рік. Ми провели тендерні закупівлі, виграла Івано-Франківська фірма, вона понизила ціну на 1 400 000, тобто кошторисна вартість виконання робіт буде 14 470 000. Угоду ми підписали, тепер очікуємо фінансування з державного бюджету. Там процедура трошки довга, погодження з Міністерством фінансів, ну, в принципі, я думаю, що маючи такого коломиянина, як Андрій Іванчук, нам вдасться це зробити. І після закінчення нересту, після 10 червня, ми плануємо розпочати ті роботи. Роботи полягають у безпосередньому відновленні дамби протяжністю 580 метрів, розповідає Ігор Слюзар. Це демонтаж старих плит і монтаж нових. Усе для того, щоб укріпити береги норовливої річки. Встановлення освітлення на дамбі в тому районі, бо то найнебезпечніше, це річка Прут робить поворот, тобто при будь-якій піднятті води, це є найзагрозливіше місце для Коломия, де поворот робить річка. В принципі, перша робота, то ми маємо відвести річку від дамби, розібрати стару дамбу, відновити нову. І маємо вирішити ще одне технічне питання, яке поки що у нас технічного рішення немає, як пустити воду в озеро Шевченка. Русло прута дуже знизилось через це. Впускний шлюз води в озеро, що біля парку імені Тараса Шевченка, набагато вищий, ніж рівень води безпосередньо. Наразі технічне рішення цієї проблеми шукають інженери та гідрологи. Громадські слухання. У залі засідань Коломийської міської ради збиралися коломияни, представники влади та філії АВЕ, щоб обговорити підвищення тарифів за вивезення сміття. Охочих подискутувати на важливу тему прийшло усього кілька осіб. Доповідь директора ТЗОВ АВЕ Михайла Вінтоняка щодо тарифів на послуги з вивезення твердих побутових відходів Коломиї філією АВЕ Коломия, товариства з обмеженою відповідальністю АВЕ Івано-Франківськ, заступник міського голови з питань житло-комунального господарства Богдан Федорук оцінив негативно та сказав, що доповідач не готовий відповідати на ключові питання. Тому запропонував провести ще одні громадські слухання на цю тему вже 22 травня о 18 годині. Попередній тариф затверджувався ще у 2015 році, в червні місяці. В березні місяці цього року у нас відбулися збори директорів. Стояло питання виходу звідси чи ні, тому що підприємство пішло в мінус і прийшлося власнику вливати 2 мільйони гривень. Саме тому просимо підняти тариф в кількості. Наприклад, для населення це буде 2 гривні 9 копійок. Було 10,89, стає 12,98. Двір господарства збільшується на 19%, це було 38,13, стало 45,44. Комерція 80,90, стане 107,25. До уваги взято тільки дві позиції, які не залежать від нас. Це ріст пального і ріст заробітної плати. Питання до вас, якщо тарифи піднімати, чи ви якось обслуговуєте? Мета одна – покращити збір, покращити роботу. І не тільки покращиться робота, ми замовили ще декілька контейнерних майданчиків. Доповідь доповідача як незадовільна, як не готовий доповідати на громадських слуханнях. І переглянути тариф і доповідь про роботу АВЕ 22 травня. Тобто, щоб доповідачі гарно підготувалися до доповіді, чітко по цифрах, по відсотках і по коефіцієнтах, і щоб володіли інформацією. Ну, бо багато лірики, а не перебивайте, будь ласка, присядьте. Не перебивайте, не зривайте громадські слухання, присядьте, спокійно, не хвилюйтеся. У вас буде тут можливість говорити. Зауважимо, що громадських слухань про підвищення тарифів на послуги комунального підприємства «Житло-інфоцентр», які зросли аж в 5 разів, взагалі не проводили. Ось така політика двійних стандартів у міській раді.
Коломиї відзначили схвалення безвізового режиму для України. На площі перед ратушею зібралися містяни, щоб нагадати собі та всім – Україна – це Європа. Наша країна прагне до справжніх європейських цінностей – свободи, незалежності, вільності думок. Символічно, що саме у травні світове співтовариство відзначає День Європи. На площі перед ратушею людно. Коломиян та гостей міста зустрічають духовий оркестр та оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. На захист європейських цінностей першою стала українська молодь. Саме студенти обурилися тим, що вже тепер втікач, а тоді президент Янукович заважав обрати для України не європейський, а російський шлях. Тепер вони вірять, майбутнє за нами, за вільною, незалежною нашою рідною країною. День Європи – це свято єдності, день, який став символом нового початку, мирної співпраці між суверенними націями, прагнення до європейського рівня життя, європейських цінностей і стандартів визначили європейський вибір нашої країни. Бурхлива хвиля масових протестів, що прокотилася країною в час Майдану, показала, студентство здатне обстоювати свої громадянські права і змусити владу серйозно сприймати свої вимоги. Україна, яка знаходиться практично в центрі європейського континенту, останніми роками зробила значні кроки для вступу до європейського співтовариства. І особливий внесок у ці кроки зробила молодь. Ми повинні зробити все для того, щоб європейські цінності поширювалися в Україні, для того, щоб молодь не шукала кращого життя за кордоном, а залишалася тут і своїм розумом і талантами збагачувала нашу країну. Цього рішення українці чекали давно. Через нього загинули і продовжують гинути справжні патріоти. Надто дорогою ціною ми досягаємо своєї мети, але рухаємося у правильному напрямку, переконані керівники міста і району. 26 листопада, коли студенти вийшли на Майдан, ми повісили на ратуші прапор Європи. Ми, напевно, були перша урядова установа, ну, орган місцевого самоврядування, що вивісили європейський прапор. Ми декларуємо, що ми в Європі, лише ми поки що не виправдовували сподівання європейських народів. Нам це не давали перший крок, який би мали зробити, це дати можливість, доступ нашим людям вільно, без перешкод пересуватися по європейських країнах. І ми пам'ятаємо, що якраз не підписання цієї угоди Януковичем в листопаді 13-го року розпочались події на Майдані, революція гідності, кров, початок війни з Росією. І, в принципі, це важка ціна для українського народу. Але Європа дотримала свого слова. Ми показали, що ми є європейською нацією. Це є величне свято для кожного українця. Згадаємо, з чого розпочинався в нас Майдан. Саме молодь тоді вийшла за європейські цінності. І сьогодні наша українська держава, як сказав президент Порошенко, перебуває на передовій. І всі ці негативні тенденції, які ми маємо з боку нашого північного сусіда, фактично ми стримуємо цю агресію і будь-які інші протиправні дії, що могло би бути, мало би стосунок безпосередньо вже до самої Європи. Тобто Україна приймає перший той удар, і ми стоїмо на захисті європейських цінностей. Я думаю, що ми цим повинні гордитися. Не всі зараз усвідомлюють, що відбувається. Все-таки Україна послідовно крок за кроком йде до Європейського Союзу, не так до політично, як до цінності Європейського Союзу. Бо ми хочемо мати цивілізовану, успішну державу, ми хочемо мати порядок, ми хочемо мати Європу у себе в голові, в серці, ми хочемо мати потужну судову владу, яка би відсікалася, які корупційні діяння, які, на жаль, маємо зараз в Україні. І ці кроки здійснюються. Ми вириваємося від тої старої радянської системи, від тих обіймів. Thank you.
І у другій частині випуску поговоримо про таке. Учні Гвіздецької загальноосвітньої школи отримали новенькі комп'ютери від благодійного фонду «Покуття» ініціативи Андрія Іванчука. «Рослинний світ і здоров'я жінки» – книга під такою назвою нещодавно побачила світ. Медичні сестри відзначають своє професійне свято. Прикарпатські поліцейські здали кров для постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах. Школярі Коломиї взяли участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Заслужена артистка України Тетяна Піскарьова вперше із сольним концертом приїхала до Коломиї. Тепер про це та інше більш детально. Комп'ютеризація шкіл Коломийщини. Благодійний фонд «Покуття» продовжує забезпечувати технікою навчальні заклади району. Напередодні новенькі комп'ютери отримали учні Гвіздецької загальноосвітньої школи. Це вже 12-й навчальний заклад району, який має комп'ютерний клас від «Покуття». Раніше сучасну техніку отримали і 11 шкіл міста. Гвіздецька школа – одна з найбільших у Коломийському районі. Тут навчається майже 500 учнів, які мають високий рівень знань, розповідає директор навчального закладу Любов Рибчинська. Маємо гарні досягнення в навчанні, в спорті. Наприклад, у цьому навчальному році 13 учнів нашої школи є призерами обласних олімпіад. Одна учениця є дипломантом 3-го ступеня Всеукраїнської олімпіади з української мови. Комп'ютерний клас, який отримала школа напередодні у подарунок від благодійного фонду «Покуття», продовжує директор закладу, допоможе учням вдосконалювати знання. Отримання такого цінного подарунку буде сприяти тому, що наші учні будуть ще більше займатися тими цікавими справами, творчими справами, навчанням. Тому що сучасний світ без оволодіння комп'ютерною технікою, інформаційними технологіями не був би сучасним. Гвіздецька загальноосвітня школа – це вже 12-й навчальний заклад району, який отримав сучасну техніку для школярів, розповідає голова благодійного фонду «Покуття» Уляна Мандрусяк. Ми продовжуємо програму, започатковану народним депутатом Андрієм Іванчуком, комп'ютеризацію шкіл міста Коломиї та Коломийського району. Такий подарунок потрібний для того, щоб діти ставали сучаснішими, мудрішими. Місцевий навчальний заклад вже має 2 комп'ютерні класи, проте частина техніки застаріла, і потреба у новітніх пристроях була давно. Ми даруємо для вас комп'ютерний клас, щоб ви діставали знання і, звичайно, будували щасливе майбутнє своє, а також щасливе майбутнє і нашої славної України. Прекрасний подарунок для нас. А ми з вами маємо що робити? Старатися і вчитися. «Рослинний світ і здоров'я жінки» – книга під такою назвою нещодавно побачила світ. Це практичний посібник з альтернативної фітотерапії, народної медицини і гомеопатії. Авторів троє, серед них наш земляк, екопідприємець і меценат Михайло Стовп'юк зі Спасу. Презентація книги відбулася у Центральній районній бібліотеці. «Рослинний світ і здоров'я жінки» – це праця трьох авторів – нашого земляка Михайла Стовп'юка, а також Володимира Осетрова і Михайла Цвика. Над книгою «Однодумці» працювали 7 років. Я Михайло Стовп'юк, це вже є тут відомий в нас на Прикарпатті, а от мої співавтори – це Володимир Осетров і Михайло Цвик, це є мої київські партнери. Цікаво те, що один Михайло Цвик є професійний лікар, Володимир Осетров, на жаль, він вже покійний автор, він є, працював у Київському ботанічному саду багато років, ну і безпосередньо я тут уже фітотерапією займаюся більше 20 років. Книга містить 700 рецептів, більше 5000 приписів на основі рослинної сировини, 23 фітопрепарати та 85 гомеопатичних. У рецептах використано 400 видів рослин, переважно української флори. Книга буде корисним посібником для лікарів, провізорів, ботаніків та тих, хто цікавиться фітотерапією. Чому ми назвали «Рослинний світ і здоров'я жінки»? Це книжка присвячена, якби енциклопедія для жінки. Тут є для неї все. Тут в цій книжці немає ніякої водички. В неї надзвичайно цікаво, чому? Тому що описується хвороба або якась патологія в жінки, про яку може вона і ніколи не підозріває. І всі світові автори, як посилання на всіх чітко світових авторів, як вони лікували ту чи іншу хворобу. Тут є практично все для жінок, починаючи від, як кажуть, її такого, що вона може підозрювати якісь захворювання, і до здорової жінки, яка просто може, як для довголіття, підтримувати свій спосіб життя. У Михайла Стовп'юка це вже 5-та книжка. Усі праці пов'язані з рослинним світом, адже чоловік 20 років займається фітотерапією. Сам біолог за освітою, впроваджує в життя найсміливіші проекти з вирощування екологічних продуктів, їх заготівлі, виробництва дитячого харчування, навчає охочих займатися садівництвом, представляє Карпатський край на міжнародному рівні.
За ліком книжка – це вже моя п'ята, співавторство, в мене окремі є книжки. Перші були – це народні рецепти цілителів, потім ми для чоловіків ми зробили бізнес і здоров'я, зелену аптеку ділової людини. І, власно, ми великий ще наклад не робили, ми весь час вдосконалюємо, десь цей має більше 500 примірників, але в процесі ми будемо бачити побажань, будемо її старатися. Сьогодні я всім обов'язково подарую, хто буде на презентації безплатно. А презентація книги відбулася у Коломийській центральній районній бібліотеці. Завідувачка відділом Наталія Терновецька вважає, що ця праця повинна стати настільною книгою у кожної жінки, яка прагне жити повноцінним довгим життям. А книжка надзвичайно мене захопила, тому що в основі здоров'я жінки, не тільки здоров'я. Краса жінки – це здоров'я. І тому дуже багато, великий розділ приділено саме красі жінці, маскам, напоям, які сприяють відновленню волосся, шкіри, нігтів. Тобто все, що потрібно для жінки. Ну і бібліотека – це не тільки художня література, це не тільки поезія чи проза. Це література з усіх галузей знань. І тому ми хочемо розкривати ширше, що районна бібліотека має чим похвалитися. На презентацію запросили фахівців з традиційної та народної медицини. Зі словами подяки звернувся до авторів викладач фармацевтичних дисциплін Коломийського медичного коледжу Ярема Кукіль. Порадами використання продуктів бджільництва поділився знаний пасічник, автор методики «Сам собі лікар» Віктор Кондрюк. Можна називати жінку не тільки квіточкою, а додавати до того, що все ж таки вона є бджілка, тому що вона, як правило, є працьовита, надзвичайно працьовита. І тому бджоли і взагалі бджолопродукти в здорові жінки, мені здається, це є одна із основних зараз таких напрямків. І взагалі основа здоров'я і це є продукти бджільництва, тому що, на жаль, екологічна ситуація зараз дуже складна, і не тільки в нас, в Україні, але і по всьому світі, і тому бджоли масово гинуть за рахунок того, що йде забруднення середовища. І я думаю, нами розроблена спеціальна програма для не тільки молодих жінок, але й для вагітних жінок, тобто що вони мають вживати, як вони вживати мають для того, щоб вони народжували здорових. Здорову дитину, і самі були здорові, і не хворіли, і не ходили, не зверталися до медицини. На презентації всі присутні отримали у подарунок книжку з автографом автора. Також пан Стоп'юк залишив свою книгу для читачів Центральної районної бібліотеки. Грамоти, квіти та щирі слова побажань медичні сестри відзначають своє професійне свято. Йому більше 100 років, хоча офіційно заснований тільки в 1971 році. Всесвітній день медичної сестри відзначається з моменту об'єднання сестер милосердя зі 141 країни у професійну громадську організацію Міжнародну раду медичних сестер. Представниць цієї професії вітали у новій Коломийській поліклініці. Любов Грималюк обрала професію медичної сестри за покликанням, розповідає, працює вже понад 20 років, але досі йде на роботу з радістю і задоволенням. Це була мрія цілого життя моєї мами, яка не здійснилася, і я втілила її мрії. У мене тільки приємні спогади, гарні враження, тому що допомагати людям, це найкраще, що може бути, ділитися часточкою тепла, доброти. Віра Негрич – головна медична сестра Коломийської центральної районної лікарні. Улюбленій справі віддала 42 роки свого життя. Каже, жодного разу не пошкодувала, що обрала професію медсестри. Мені завжди подобалася професія лікаря медичної сестри, і тому я з дитинства вирішила обрати професію медика. Мені працювалося завжди легко, тому що я любила свою професію, мені працювалося на всіх моїх ділянках роботи, на яких я працювала, мені працювалося легко. Зараз я теж не можу сказати, що мені працюється тяжче. Просто хотілося б, щоб приділялася більша увага до медицини, матеріальному забезпеченні, бо ми просто виживаємо. Отримала грамоту в професійне свято і палатна медсестра кардіологічного відділення Коломийської центральної районної лікарні Галина Гаращук. А ще подяку від обласної спілки учасників АТО. Жінка понад 2 місяці була на передовій. Зона АТО, оця лінія розмежування, це все зайнято сепаратистами. А оце вже наша сторона українська, жовте розмежування. От я була ось Гранітна і Старогнатівка. Рахується червона зона. В
Саме пекло в найгарячіші точки сходу Галина Гарасюк поїхала добровільно. Там щодня у небезпеці та загрозі власному життю рятувала інші життя. Життя тих, хто захищає кожного з нас, українських військових. Хотіла поїхати на схід, подивитися, побачити, допомагати. Небезпека була кожну хвилину, тому що не знаєш, де стрільне град і де може бути повне знищення. Бачила багато. Бачила поранених і кулями, і градами, і осколками. Багато контужених хлопців було. Ну, взагалі, війна – це страшна річ. Говорити про всі ситуації, які довелося там бачити, пані Галина не дуже хоче. Каже, трапляється всяке, це війна. Добре, принаймні, що необхідні медикаменти там є. На місці можна було надавати допомогу пораненим. З медикаментами у нас як такої проблеми не було. Ми мали достатню кількість медикаментів. Чого не вистачало, давали нам начмет з воєнного округу, який нас забезпечував. Це була 3-й батальйон, 30-та бригада. У нас був начмет, який допомагав нам ліками. Хлопці готові стояти до кінця, бойовий дух піднесений. І ніхто не збирається здаватися і вірить в нашу перемогу. Жодного разу в мене такої думки не було, щоб я жаліла про те, що я поїхала на схід. Я хотіла цього, я поїхала, я побачила, я зрозуміла. Трохи є розчарування, але я думаю, що це все перебореться, зміниться і перемога за нами. Галина Гарасюк скромно тримає квіти, подаровані в професійне свято, та подяку від 30-ї механізованої бригади 3-го механізованого батальйону. Хоч пережити на війні видає сумний погляд та втрачені там 10 кілограмів, жінка знову планує поїхати туди, на передову. Хоче бути корисною і допомагати нашим захисникам. Прикарпатські поліцейські здали кров для постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах. Правоохоронці долучилися до загальнонаціональної акції «Здай кров, врятуй життя», яка вже традиційно проводиться в рамках Тижня безпеки дорожнього руху. Участь у ній працівників поліції – посильна допомога травмованим у автопригодах, які потребують донорської крові. Працівникам поліції, які відповідають за безпеку дорожнього руху, під час служби доводиться нерідко стикатися із ситуаціями, коли потерпілі в ДТП внаслідок отриманих травм втрачають чимало крові. Тому вони розуміють, як важливо, щоб у лікарнях були достатні запаси крові для порятунку. Щороку під час таких акцій поліція приходить до станції переливання та робить свій внесок в одужання постраждалих людей, зазначає начальник сектору Головного управління Національної поліції в області Андрій Ілібрик. Щороку здаю кров, так як дуже часто виїжджаємо на дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок чого травмуються люди. Я знаю, як потрібен ця кров, що для того, щоб люди вижили. Вже війшло в звичку, так що я думаю, що наступний рік під час місячника безпеки дорожнього руху всесвітнього я теж прийду і здам кров. Донорство загалом є благородною справою, адже кров найцінніше, чим одна людина може поділитися з іншою, кажуть лікарі. Вони дуже схвально ставляться до таких акцій доброї волі, адже це сприяє регулярному поповненню банку крові на станції і дає можливість передати таку необхідну речовину у лікувальні заклади для порятунку людського здоров'я, а то й життя, каже заступник головного лікаря Івано-Франківської обласної станції переливання крові Ірина Федик. Ми підтримуємо такого роду акції, оскільки вони є дуже потрібні. В той же певний час вони і розповідають про ті проблеми, які зазвичай звичайні люди пересічні, які не стикаються, не знають про це. Тому щиро дякуємо поліції за те, що вони організовано створюють і приймають активну участь у даних акціях. Медики закликають усіх свідомих людей, кому дозволяє стан здоров'я, приєднатися до акції за прикладом поліцейських. Ми також переконані, що аварії на дорогах було б значно менше, якби поліцейські активніше патрулювали дороги та штрафували водіїв за перевищення швидкості та алкоголь. Адже більшість ДТП на Прикарпатті стається саме через це. Школярі Коломиї взяли участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Учасники заходу – учні 10-11 класів. Це своєрідний підсумок із предмету «Захист вітчизни». Учасники змагалися у стрільбі з пневматичної зброї, демонстрували знання та навички надання першої до лікарської допомоги і фізичну підготовку. Thank you.
«Сокіл Джура» відбувається у три етапи – міський, обласний та всеукраїнський. Команди учасників – це представники загальноосвітніх закладів міста. Команда називається «Рій». Цього року у Коломиї 9 роїв виборювали право представляти Писанкову на обласному етапі. У 10-11 класах загальноосвітніх шкіл, гімназії та ліцею вивчається предмет «Захист вітчизни», бувша допризовна підготовка. І фіналом цього навчання двохрічного є військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Сьогодні ми зібралися на фінал всеукраїнської гри «Сокіл Джура», в якій приймають участь 9 команд. Це всі загальноосвітні школи, гімназія і ліцей. Вчора був проведений перший етап даної гри по військовій підготовці, вогнева підготовка, де відповідним чином відзначилися команди першої, восьмої школи, п'ятої, другої, шостої. І сьогодні продовжуються ці змагання по різних військово-прикладних видах спорту. Першого дня відбувся конкурс з вогневої підготовки. Він проходив на базі міського тиру. Другого дня змагань команди зібралися на території гімназії. Тут відбулося урочисте шикування роїв та низка змагань. А саме строєва підготовка, виконання строєвої пісні, подолання смуги перешкод, перетягування канату, брейн-ринг на знання історії українського війська, перевірка вмінь з надання першої медичної допомоги. Переможці даної гри будуть їхати на обласний конкурс, який відбудеться на слідчий тиждень в селі Рибному під містом Івано-Франківську. А переможець області їде на острів Хортицю в Запоріжжя, де відбудеться фінал всеукраїнської гри. «Сокіл Джура» – гра козацька, тому тут теж є отаман – людина, яка контролює та відповідає за весь процес. Цього року такі обов'язки покладені на викладача гімназії Ігоря Лазарука. Педагогічного стажу має 20 років. А от предметом «Захист вітчизни» він почав серйозно займатися, коли повернувся зі сходу. Від початку АТО Ігор Лазарук був на передовій, пішов у першій хвилі. Каже, той досвід дає змогу зовсім по-іншому викладати предмет та спілкуватися з учнями. Відносимося до дітей вже як до дорослих, свідомих людей. Ніхто з ними не грається в ігри, і вони розуміють, що це настільки все серйозно, бо тому що в результаті ми можемо кожен, кажуть, виконати свій обов'язок патріотичний, згідно Конституції 17 України, захищати незалежність і суверенітет своєї держави. Зараз є буферна зона, і буферна зона далеко за тою межою, де ми вже були. До кінця серпня, в 2014 році ми пішли, березень місяць, і до кінця серпня до Іловайська. Віталій Юрчук – ройовий зводу 6-ї школи «Коломийські соколи». Ці змагання для хлопця досить цікаві. Каже, вони не тільки перевіряють фізичну підготовку, а й піднімають патріотичний дух. А ще юнак визначився зі своїм майбутнім, яке пов'язує з військом. Така гра є добрим досвідом. Я сподіваюся, що військо стане ще сильнішим. Я хочу поступати у Академію сухопутних військ, там, де навчався герой України Тарас Синюк, учень нашої школи. В родині в мене дідо військовий, він підполковник, а мрія стати військовим – це ще з дитинства. Згідно з результатами, переможець міського етапу джури – рій загальноосвітньої школи номер 8. Другими стали учні першої школи, на третій сходинці – команда третьої ЗОШ. Отож, на обласному етапі наступного тижня Коломию представлятиме 8-ма школа. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК. Двадцять 5 травня в Коломиї відбудеться творчий вечір аранжувальника, композитора та поета Руслана Мартинюка. У програмі концерту виступи артистів нашого краю. Приходьте 25 травня в Палац культури «Народний дім». Отримайте запал позитиву від сучасної української пісні. Початок о 18-й годині, а вхід вільний. В Коломиї відбувся концерт Тетяни Піскарьової. Заслужена артистка України вперше із сольним концертом приїхала до писанкового міста. Підготувала насичену концертну програму, виконувала авторські композиції, українські хіти та дарувала чудовий настрій коломиянам. Цей концерт планувався дуже довго, досить довго. Десь на протязі організатори мені кажуть, що десь півтори року.
І, ну, і перемовини, і, звичайно, треба було донести цінність концерту, тому що я не гастролювала довго, і останніх 5 років тільки активно почала гастролювати, тому що, ну, зробила таку ставку. І на кожнім концерті в міських палацах культури, де діти співають мої пісні, на концерті традиційно побудована мною думка. Думка, яка покаже всі сторони кохання, які мене цікавлять сьогодні. Бо вона набагато ширша розуміння любові. Але сьогодні будуть сторінки радості від любові і перевірка часом під час війни любов'ю. І народження дітей від любові, і жіночі принади для любові. Ну, тобто всі грані любові повинні бути розкриті. І, звичайно, любов до батьківщини буде розкрита, бо це все любов. На шляхах світового. Люблю, коли мию, так називається концерт, тому що я вдячна, що в мене є ця країна, я вдячна, що в мене є ці глядачі, я вдячна, що люблять люди українську пісню. Пам'ятаєш, як просив я, брата? Дитячий бокс в Коломиї відбувся юнацький турнір на призи заслуженого майстра спорту Володимира Колесника. Близько 100 спортсменів-початківців віком до 10 років боролися за звання найкращих. До слова, турніри з боксу серед таких юних спортсменів в Україні розпочали організовувати зовсім недавно. У Коломиї такі змагання були дебютними. Для 8-річного Андрія це вже друге змагання, тому боксер зізнається, що сьогодні без остраху виходить на ринг і сподівається на перше місце. Я захоплююся боксом, бо мені це подобається. Ну, ми займаємося, тренуємося. Його товариш Кирил займається боксом близько 3 років. Обрати саме цей вид спорту вирішив після переглядів боїв легенд боксу. Я побачу, видатних боксерів, які займалися цим боксом. І я захотів, я маму попросив, щоб вона мене записала на бокс. Турнір на призи заслуженого майстра спорту Володимира Колесника у Коломиї організовують вперше. Між боксерами 2007-2008 років народження. Такі ще зовсім маленькі боксери вкрай рідко зустрічаються на ринзі, ділиться начальник відділу у справах молоді та спорту міської ради Володимир Колесник. Це, власне, ми пішли по досвіду Федерації Запорізької Федерації, Броварської Федерації. Змагання по боксу, формула якої досить проста, буде один раунд, там по одній хвилині. Але насамперед, власне, тут хочемо виявити тих дітей, яких Бог нагородив різними аспектами, а саме виносливістю, швидкістю, силою, талантом. Ми тут будемо бачити це все. Це діти, звичайно, трошки страшно. Ну і хвилюю, що перший турнір на мої призи.
Сьогодні фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» зібрав чималу глядацьку залу. Найважливіша група підтримки кожного боксера – його батьки. Головний лікар обласного військового госпіталю Володимир Федоришин дає останні настанови сину перед поєдинком. Знає, що порадити, адже сам виходив на ринг не один раз. Я сам займався боксом колись теж. Бачите, став головним лікарем, так нічого не мішає мені. Має бути нормальним козаком, виховувати спортивний дух, і, значить, це буде легше по життю йому, я так думаю. А от мама юного боксера, пані Олена, хвилюється, як і кожна жінка, яка привела свого сина на змагання. Страшно перший раз, ясно, що страшно, але нічого, ми настроєні на перемогу. Відбулися змагання за підтримки заслужених тренерів України, народних депутатів та з ініціативи Коломийської федерації боксу. Бо треба тепер дітей починати з раннішнього віку підтягувати, тому що бачимо на прикладі, як виростають діти, які вже сьогодні в 14-15 років вже стають чемпіонами світу. Тому ми теж вирішили це розпочати такий турнір. Дійсно, на цьому рингу колись виступали такі боксери, як Володимир Кличко, Олександр Гусик, Ломаченко, Володя Колесник, Андрій Фічук. Я думаю, що це зміна. Вони повинні підтримувати той накал, який був на цьому рингу. І щоб вони теж, як кажуть, досягли таких успіхів. Кожному з учасників наших змагань, щоб вони в своєму житті досягнули як мінімум не менших результатів, як ініціатор цього турніру Володимир Колесник. А багато з вас і перевершили його успіхи. Після офіційного відкриття до поєдинків, хоч дехто з боксерів лише перший раз на рингу та вже показує неабиякий рівень. Участь у змаганнях взяли близько сотні маленьких спортсменів. Загалом 7 команд з Івано-Франківської та Чернівецької областей. Починали від вагової категорії 24 кілограми. У кожному поєдинку компетентне журі обрало найкращих. У подарунок отримали грамоти, медалі та кубки. Ольга Гериджук, Сергій Гурмак. Події НТК. І на завершення оголошення. Коломийська міська рада повідомляє, що 23 травня о 16-й годині в залі засідань міської ради відбудуться громадські слухання із питання про об'єднання Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Номер 2 та номер 3 шляхом утворення комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Коломиї зі збереженням чисельності вихованців, тренерського складу та матеріально-технічної бази. Запрошують взяти участь у громадських слуханнях депутатів міської ради, членів виконкому, тренерський склад спортивних шкіл, батьків-вихованців, представників громадських організацій, власне, самих вихованців, мешканців міста та засоби масової інформації. Це були найцікавіші та найважливіші події за тиждень, що минає. Усі вони є на сайті телеканалу НТК та звучать в ефірі радіо Сяєво 106,8 FM. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось, хай щастить!